Про Грецію ви знаєте, що це колиска західної цивілізації. Сократ, Платон та Аристотель стали основоположниками філософської думки. Саме тут виникла демократія та Олімпійські ігри. А ще у вас Греція асоціюється із стародавньою міфологією, Парфеноном, чудовими морськими курортами, оливками, фруктами, що ростуть цілорічно, грецьким салатом та вином. Але мало хто знає, що після Другої світової війни Греція, яка була однією з найбільш постраждалих країн, показала майстер-клас, як можна використати план Маршаллу для швидкого відновлення та зростання. Із 1950 по 1973 тривало грецьке економічне диво, яким захоплювались економісти по всьому світу. Це був період швидкого економічного буму, коли середньорічний темп зростання ВВП становив 7,7%, що було одним із найвищих у світі. Країна пережила нетривалий період диктатури, після повалення якої змогла відновити рух на приєднання до Європейського Союзу, членом якого стала у 1981 році, і змогла одразу скористатися перевагами євроінтеграції, щоб дати власній економіці новий поштовх. Якщо серед країн світу обирати топ найуспішніших за другу половину ХХ століття, то Греція обов'язково була серед них. Адже її реальний ВВП зріс у майже 4 рази. Із 41,54 мільярда доларів у 1960-му до 194 мільярдів доларів у 2000-му. Але 16 років тому з грецькою економікою почали відбуватись серйозні проблеми. Країна зазнала одного з найгірших ударів по рівню життя серед розвинених країн. ВВП обвалився, безробіття злетіло, і Греція перетворилася на економічну катастрофу. У 2008 році ВВП на душу населення Греції складало 31,74 тисяч доларів, що було у понад 2 рази більше, ніж у Польщі. Більше, ніж у Словенії, що мала 27,6 тисяч доларів, і вже наближалась до Іспанії, із її понад 35 тисяч доларів на особу. Сьогодні ж вже Словенія і Польща випереджають Грецію, до якої вже наближаються Румунія та Болгарія. У цьому відео ми розберемо секрети стрімкого повоєнного відновлення Греції та її успіху, а також розкриємо причини занепаду і стагнації, і яка у цьому роль популізму в соціально-економічній політиці, що навіть Європейський Союз став заручником безвідповідальності грецьких політиків. 20 років тому можна було отримати одну освіту і працювати за фахом все життя. Сьогодні ж зміна професії не ризик, а ключ до успішного майбутнього в умовах стрімкого розвитку технологій. Хороша новина в тому, що доступ до знань став простішим, ніж будь-коли. Наприклад, платформа GoIT дає можливість зробити перший крок в нову професію безкоштовно. Наразі їх найпопулярніший інтенсив – це безплатний міні-курс із дата-аналітики. На інтенсиві учасники можуть познайомитись із професією під наставництвом досвідченого ментора з Канади. Аналітика даних – затребувана, високооплачувана спеціальність, яка буде актуальною навіть за бурхливого розвитку штучного інтелекту. Працювати дата-аналітиком можна в ІТ, маркетингу, медицині, фінансах, логістиці та навіть силах оборони. Реєструйся за посиланням в описі, щоб дізнатись більше. Після завершення Другої світової війни та громадянської війни Греція опинилася в руїні. Знищена інфраструктура, падіння виробництва, гіперінфляція та масова бідність. Німецька окупація у період із 41 по 44 роки призвів до катастрофічного дефіциту ресурсів. В країні був жорстокий голод. Інфляція досягла піку у листопаді 1944 року на рівні близько 163,91 мільярда відсотків, що є одним із найвищих в історії. Загальні людські втрати під час окупації становили до 1 мільйона людей, включаючи жертв голоду, репресій, бойових дій та концентраційних таборів. Але згодом країна здійснила вражаючий економічний стрибок, що отримав назву грецького економічного дива.
У 1950-73 роках середньорічне зростання ВВП Греції становило приблизно 7,7%, що було другим найвищим показником у світі після Японії. Промислове виробництво зростало в середньому на 10% щороку, будівництво на 15%, а сільське господарство близько 4%. Рівень урбанізації значно підвищився. Велика частина населення переїхала до міст у пошуках кращих економічних можливостей. Одним із ключових факторів, що сприяв відновленню та зростанню економіки, стала зовнішня фінансова підтримка. Протягом 1948-52 років Греція в рамках плану Маршалла отримала велику фінансову допомогу від США у розмірі $707 мільйонів у вигляді кредитів та грантів. Серед 16 європейських країн-отримувачів на неї прийшлося 5,32% від загальної суми, і вона за розміром була на 6-му місці. Кошти із плану Маршалла використовувалися для відновлення інфраструктури, модернізації промисловості, стабілізації валюти та зменшення інфляції. Частина фінансів також пішла на задоволення соціальних потреб населення. 9 квітня 1953 року уряд Греції провів радикальну девальвацію драхми на 50%, встановивши курс 30 тисяч драхм дорівнює $1 США. Ліквідовані практики множинного валютного курсу, тобто курс для експортерів та імпортерів, офіційний, неофіційний, це уніфікувало валютну систему. Девальвація та уніфікація валютної системи забезпечили валютно-монетарну стабільність, що згодом призвело до низької інфляції, менш ніж 2,5% щорічно, у період із 1953 по 1973 рік. Грецька держава створила особливо привабливі умови для залучення іноземних інвесторів. Іноземним компаніям надавалися значні пільги, зокрема, повне звільнення від податків на прибуток, пільгові умови оренди, а також спрощений митний та податковий режим для експортерів. Це стимулювало іноземців вкладати у виробничі проєкти в країні. Іноземні інвестори мали можливість вільно переводити прибутки та капітал за кордон. Державне регулювання забезпечило мінімізацію бюрократії при створенні товариств. Сплата реєстраційних та організаційних зборів була значно знижена. Часто на 15 років залишалася попередня ставка. До Греції прийшли компанії з Німеччини, США, Франції, що діяли у секторі виробництва, транспорту, банківської справи та добувної промисловості. Зокрема, американська Standard Oil інвестувала у нафтопереробні заводи в Салоніках, сталеварна компанія Republic Steel із США у сталеву промисловість, а французький конгломерат Pichiney став засновником компанії Aluminium of Greece. Греція швидко інтегрувалася у глобальний економічний простір за період економічного дива. За 20 років із бідної сільськогосподарської економіки Греція перетворилася на розвинену змішану економіку зі розвиненою промисловістю та сектором послуг. За доходом на душу населення у 60-70-х роках Греція випереджала Болгарію, Румунію, Югославію та інші регіональні економіки. Влітку 1965 року відбулася так звана криза апостасія між прем'єром Георгіосом Папандреу та королем Костянтином II щодо контролю над армією. Прем'єр-міністр подав у відставку. Це призвело до політичної нестабільності, яка відкрила шлях до військового перевороту. Демократію повалили військовим переворотом 21 квітня 1967 року, виконаним групою полковників. Демократичний уряд було усунуто ще за кілька тижнів до запланованих виборів. До 1974 року в Греції була встановлена жорстка військова диктатура. Падіння диктатури після турецького вторгнення на Кіпр у 1974 році призвело до встановлення Третьої республіки в історії сучасної Греції, коли 69% греків на референдумі проголосували про скасування монархії. Політична нестабільність не могла не відгукнутися на економіці. Зростання грецької економіки сповільнилося
сповільнилося із середини 70-х, і проблема високої інфляції повернулася після 1972 року. Крім цього, доклалась нафтова криза 1973 року через війну судного дня низки арабських країн проти Ізраїлю, якого підтримали європейські демократії та США, за що у відповідь країни Перської затоки заборонили експорт нафти в ці країни. Це спричинило миттєве зростання цін на нафту майже 6 разів. Після повалення хунти до Греції з політичного вигнання у Парижі повернувся колишній прем'єр-міністр і відомий консервативний політик Константінос Караманліс. Він провів низку важливих політичних реформ, включно із поверненням демократичних виборів, та легалізував усі політичні партії, включно із комуністичною, яка була заборонена із 1947 року. Також відновив права профспілок і гарантії прав приватної власності після періоду військового контролю. Однак в економіці країна стала рухатись у бік збільшення соціальних видатків, чого хотіло суспільство, і державного втручання. Держава посилила контроль над великими банками, які до цього мали частково державну участь. Частина компаній була переведена під державний контроль із міркувань національної безпеки після хунти. Public Power Corporation контролювала виробництво, передачу і розподіл електроенергії по всій країні. Після 1974 року перетворена на повну державну монополію. У 1970-х уряд почав викуповувати акції Hellenic Petroleum, компанія із переробки і дистрибуції нафтопродуктів, націоналізацію якої завершив у 1980-х. У 1981 році до влади прийшов Андреас Папандреу, який радикально змінив курс. Його партія ПАСОК, пан-еллінський соціалістичний рух, орієнтувалася на соціал-демократію із лівим ухилом. Ось тоді Греція остаточно звернула не туди. Тоді почалася широкомасштабна хвиля націоналізації. Більшість великих банків перейшла у державну власність. У 1980-х держава перебрала під контроль понад 400 підприємств, причому часто збиткових, включаючи суднобудівні верфі, металургію, хімічну промисловість. Авіакомпанія Olympic Airways остаточно стала державною. В енергетиці та телекомунікаціях створили великі держмонополії. Усе це робилося під гаслом державного контролю за ключовими ресурсами і для захисту робочих місць. Держава встановила контроль над 60% великих компаній. Націоналізовані компанії тимчасово відкрили гаманець для соціального популізму. Уряд Папандреу підвищив у 2 рази мінімальні пенсії, запровадив соціальні та встановив інфляційні індексації пенсій, чого раніше не було. Із 1980 по 85 рік у номінальному вираженні пенсії зросли на 50-80%. Але на тлі високої інфляції, що було результатом регулювання цін, обміну валют та щедрі соціальні видатки, в реальному розмірі вони виросли на 20%. Не йшлося про пенсійну реформу із переходом на накопичувальну, а просто збільшення витрат на пенсіонерів, як це відбувалося весь час в Україні. Андреас Папандреу також збільшив соціальні витрати і зарплати у держсекторі. У сільському господарстві вся політика звелася до підтримки фермерів через дотації та кредити. Усе це дасться в знаки пізніше. А вже тоді, наприклад, посилення впливу профспілок, які вимагали постійного збільшення зарплат, призвело до зростання реальних витрат на одиницю праці на третину між 1975 і 1985, що різко знизило міжнародну конкурентну спроможність. Греція вперше подала заявку на вступ до ЄС ще у червні 1959 року, а угоду про асоціацію підписала у 1961 році. Але процес призупинили через військову диктатуру. Після відновлення демократії у липні 1974 року прем'єр-міністр Константінос Караманліс відновив переговори про членство. Греція офіційно подала заявку на повноправне членство 12 липня 1975 року. Угода про вступ була підписана в Афінах
28 травня 1979 року. Парламент Греції ратифікував угоду 28 червня 1979 року, і країна стала 10-тим членом Європейського Союзу 1 січня 1981 року. Греція отримала пільгові перехідні періоди на 5-7 років для адаптації до стандартів ЄС, зокрема щодо руху робочої сили та інтеграції сільського господарства. Після вступу до ЄС у 1981 році та приєднання до зони євро у 2001 році Греція пережила період зростання завдяки європейським фондам підтримки, притоку іноземних інвестицій та розвитку туризму. Наприкінці 1990-х, на початку 2000-х, Греція отримувала мільярди євро з фондів структурної та регіональної політики ЄС, які вкладали у дороги, мости, метро, аеропорти та інші об'єкти. Наприклад, Європейський інвестиційний банк профінансував до 1,5 мільярдів євро на інфраструктуру до Олімпійських ігор 2004 року. У 2001 році Греція офіційно приєдналась до зони євро, залишивши драхму. Мета – стримати інфляцію, знизити ставку за кредитами, привабити інвесторів. Щоб відповідати критеріям єврозони, тобто приєднання до країн, які відмовились від національної валюти на користь євро, Греція використала сумнівну статистику та маніпуляції з обліком. Щоб приєднатися до єврозони, країни повинні відповідати маастрихтським критеріям. Головні із них: по-перше, державний борг має бути менш як 60% ВВП, бюджетний дефіцит не повинен перевищувати 3% ВВП, ну і по-третє, це стабільна інфляція, облікова ставка та валютний курс. У 1990-х Греція не відповідала жодному із цих критеріїв. Дефіцит перевищував 4-5%, борг – понад 100% ВВП. У 99-2001 роках Греція подає занижені дані про бюджетний дефіцит і борг, щоб офіційно відповідати вимогам ЄС. Після аудиту Євростат встановив, що дефіцит у 99-му році перевищував 3% ВВП. Ця різниця пояснюється використанням нового методу обліку військових витрат. Греція повідомляла про військові закупівлі лише після фактичної поставки, а не на момент укладення контракту, що тимчасово зменшувало показники витрат. Навіть після приєднання до зони євро уряди Греції ігнорували фіскальні правила ЄС. У 2001 році грецький уряд уклав угоду з банком Goldman Sachs, який допоміг приховати частину державного боргу через так звані валютні свопи. Це були складні деривативи, які дозволили переоцінити частину боргу як майбутні доходи, а не як кредитні зобов'язання. Угоди не відображалися в бюджетній звітності ЄС, хоча фактично збільшували борг. У 2004 році в Греції до влади повернулась нова демократія на чолі з Костасом Караманлісом, племінником колишнього прем'єра та президента Константіноса Караманліса. Новий уряд провів ревізію і визнав, що показники дефіциту у 99-2001 році були фальсифіковані. На фоні цих новин Греція втратила довіру інвесторів і фондових ринків. У 2008-му на горизонті з'явилась глобальна фінансова криза, де теж махлювання із даними та звітами закінчилося крахом. Одне на одне накладалося, і на Грецію чекала вже боргова криза 2010 року. Після нульового зростання у 2008-му протягом 5 наступних років ВВП країни падав, досягнув дна у 2011-му, коли економіка скоротилася на майже 10%, і лише у 2014-му спостерігалось перше зростання. Греція примусила Євросоюз переглянути підходи до моніторингу фінансових показників країн-членів. З'явилася посилена роль Євростат, який змусив Грецію офіційно переглянути статистику за попередні роки, визнавши, що країна ніколи не відповідала критеріям вступу до єврозони. Інші країни з високими боргами, Італія і Португалія, опинилися під пильним наглядом. Десятиліттями уряд Греції проводив щедру соціальну політику, масштабні проєкти інфраструктури та надмірно роздутий держапарат.
У 1980-х роках державні витрати зросли із приблизно 40,5% до 55,5% ВВП, а державний борг із 27% до понад 73% ВВП. Уже у 2007 році держборг Греції перевищував 100% ВВП, що значно більше за середній показник Єврозони – орієнтовно 70%. У 2009-му уряд визнав, що дефіцит бюджету сягнув 13-15% ВВП. Це призвело до паніки, втрати довіри ринків і статусу сміттєвих облігацій, що означало високий ризик дефолту та втрати довіри інвесторів. На кінець 2014 року борг Греції становив 317 мільярдів євро, або 176% ВВП, порівняно із 103% у 2007 році, незважаючи на списання 107 мільярдів у 2012-му. Грецька економіка надмірно залежала від внутрішнього попиту. Неконкурентні галузі роздувались, а трудові витрати та ціни зростали, що знижувало конкурентну спроможність експорту. У ці роки дефіцит поточного рахунку, тобто розрив між експортом та імпортом та переказом грошей із країни і в країну, сягав 15,9% ВВП. Для порівняння, в Україні, яка воює, у 2024 році він склав 8,4% ВВП. Усе це призвело до класичної боргово-банківської кризи. Ринки перестали кредитувати, банки втратили ліквідність, держава опинилась у рецесії. У травні 2010 року, після паніки на ринках, Європейська комісія, Європейський центральний банк та МВФ разом трійка погодили першу програму допомоги для Греції обсягом 110 мільярдів євро за умови виконання суворих реформ. Згодом було і ще дві програми допомоги: друга у 2012 році і третя у 2015, що збільшило загальну суму фінансування до 289 мільярдів євро. Кредити надавалися за умови жорсткої економії та структурних реформ. Із 2009 по 2012 рік зарплати у державному секторі скоротилися на 15%. Пенсії теж зменшились, підвищили ПДВ та інші податки. Загалом між 2010 і 2017 роками ухвалено понад 14 пакетів жорсткої економії, включно зі звільненнями держслужбовців, реформами охорони здоров'я, трудового законодавства і пенсії. МВФ визнав, що ці заходи були необхідні для скорочення дефіциту бюджету із понад 10,5% у 2009 році до майже 2,5% у 2011, але ціною глибокої рецесії. Економіка Греції скоротилася на приблизно 25% між 2008 і 2013 роками. Це одна із найглибших рецесій серед розвинених країн. У 2013 році рівень безробіття перевищив 27%, а серед молоді – понад 50-60%. Збільшилось тривале безробіття. Понад 20% населення жили в умовах крайньої бідності. Відгомін цих подій відчувається в Україні донині. У травні 2025 року рівень безробіття серед молоді, це люди від 15 до 24 років, становив близько 20%, що значно нижче піку у 65% у 2013 році, але все ще один із найвищих у Європейському Союзі. Зменшилось заощадження домогосподарств із 185 мільярдів євро у 2009 році до 138 мільярдів євро у 2011. Погіршились умови охорони здоров'я.
Завдяки географічному розташуванню та клімату країна компенсує провальні дії соціалістичних керівників іншими перевагами. Туризм є основою економіки Греції. У 2024 році країну відвідало 40,7 мільйона іноземних туристів, що на 12,8% більше порівняно із попереднім роком. Згідно із дослідженням INSET, прямий внесок туризму в економіку Греції у 2024 році оцінюється у понад 30 мільярдів євро, що становить близько 16,5% ВВП. Разом із непрямим мультиплікаційним ефектом загальна частка туризму у ВВП оцінюється у діапазоні від 28 до майже 34%. Згідно із даними, які щорічно публікуються Асоціацією грецьких туристичних підприємств та Банком Греції, туризм є основним фактором розвитку грецької економіки та сектором, що сприяє підвищенню конкурентоспроможності на глобальному рівні. Грецьке судноплавство є однією з ключових опор світової морської торгівлі. Станом на 2024 рік грецькі судновласники мають 5691 судно та контролюють приблизно 20% світового торгового флоту за дедвейтом, тобто міра максимальної ваги, яку судно може перевозити, що робить Грецію найбільшим судновласником у світі. Греки домінують у перевезенні нафтопродуктів, орієнтовно 31% від усіх морських перевезень, сухих вантажів, орієнтовно 25%, скрапленого природного газу, приблизно 22%. Для цього грецький флот танкерів для перевезення скрапленого газу складає 13,85% від світового. Судноплавство забезпечує від 6,5 до 8% ВВП країни та генерує понад 23 мільярди доларів валютних надходжень щороку, що робить галузь другою за важливістю після туризму. Крім географії, Греція має одну із найдовших берегових ліній у світі, понад 13 тисяч кілометрів, та історичної спадкоємності саме регуляторна та податкова політика уряду. По-перше, стаття 107 Конституції Греції гарантує особливі привілеї для судноплавного сектору, що ускладнює урядам введення високих податків або більш суворих регуляторних норм. Греція пропонує систему оподаткування тоннажу – фіксований податок, що базується на тоннажі суден, а не на доході або прибутку. Це забезпечує передбачуваність і захищає судновласників від звичайного корпоративного оподаткування. Греція дозволяє судновласникам працювати як під грецьким прапором, так і під іноземними прапорами зручності – Панама, Ліберія, Мальта, Кіпр тощо, при цьому продовжуючи користуватися державним захистом і послугами. На відміну від деяких європейських країн, Греція дозволила міжнародним екіпажам працювати на суднах, що належать Греції, що знизило витрати на робочу силу та підвищило конкурентноспроможність. Замість того, щоб розповідати вам про те, що Греція – друга країна у світі за експортом оливок та що іще продає, ви і самі це чудово знаєте, ми краще розберемо ось цей графік. Із 1995 року по 2024 частка сільського господарства у ВВП країни впала у понад 2 рази – із 6,87% до 3,32%. Це можна пов'язати з виникненням нових галузей, як от IT, зростанням частки промисловості або логістичних послуг. Однак це говорить радше про кризу в агросекторі. Перша причина пов'язана зі зміною субсидіювання агросектору в Європейському Союзі, які відбулися у 1992 та 2003 роках, коли підтримка була відв'язана від фактичного виробництва, даючи дотації за збереження землі, а не за її врожайність. Відв'язування призвело до зниження стимулів для інвестицій у продуктивність, особливо в умовах нестачі структурних реформ у самому секторі. Також нагадаємо про те, як уряд соціалістів у 1980-х запровадив власні субсидії для аграріїв.
Друга причина пов'язана із низькою продуктивністю. Земельні господарства Греції залишаються в основному дрібними, в середньому близько 7 гектарів, і переважно сімейними. Майже 40% фермерів віком 65+, лише приблизно 7% – це молодші за 40 років. За даними Євростат, у 2020 році лише 0,7% фермерів мали повноцінну аграрну освіту. Це найнижчий показник у ЄС. Усе це призводить до низької продуктивності. Приріст продуктивності на одного працівника в агросекторі Греції практично не зростав із 1995 року, у той час як в інших країнах ЄС він подвоювався. Економіка Греції усе ж залишається вразливою через низку давніх структурних проблем. Однією з таких є грецький державний сектор із надмірною чисельністю працівників при низькій продуктивності. За оцінкою журналіста Майкла Льюіса, у 2000-х роках фонд оплат праці державних служб подвоювався в реальних термінах, тоді як середня заробітна плата у державному секторі була майже втричі більшою, ніж у приватному. Наприклад, державна залізниця мала річні доходи 100 мільйонів євро, але витрати на зарплати 400 мільйонів євро, а середній дохід її працівників близько 65 тисяч євро на рік. Згідно з дослідженням Організації економічного співробітництва та розвитку, продуктивність у державному секторі залишається низькою. Попри реформи, продуктивність лишається слабкою, а необхідні подальші кроки, зокрема у сфері цифровізації, навчання кадрів і ефективного управління, не робляться. З огляду на неефективність, один із ключових винуватців – кумівство та фаворитизм при наймі. Працевлаштовують родичів і знайомих, незалежно від кваліфікації, залишаючи поза конкурсом талановитих спеціалістів. Наймання своїх людей на роботу в державному секторі та призначення членів сім'ї та друзів на важливі посади поряд із корупцією є характерною рисою функціонування грецької політичної культури в сучасний період. Уряд на чолі із партією СІРІЗА найняв на роботу десятки родичів і друзів ключових урядовців, про що широко повідомляли як грецькі, так і закордонні ЗМІ. Одним із найвідоміших прикладів кричущого кумівства є випадок Рени Дуро, губернатора префектури Аттика, яка призначила на посаду керуючого директора Афінської служби водопостачання та каналізації свого партнера, хоча ця особа не мала жодного досвіду, який би давав їй право обіймати цю посаду. А також випадок самого прем'єр-міністра Алексіса Ципраса, який найняв свого кузена на посаду радника Міністерства закордонних справ. У 2012 році, після скандалу навколо призначення доньки тимчасового спікера парламенту, уряд був змушений ухвалити закон про заборону найму родичів членами кабінету. Проте практика кумівства залишилась поширеною, що свідчить про відсутність системної кадрової реформи. До сьогодні корупційні практики залишаються повсюдними. У березні 25-го року правоохоронці провели рейд у працівника відділу планування на туристичному острові Родосі і виявили цілі суми готівки, приховані в кухонних приладах. Це були хабарі за дозвільні документи. Щорічні втрати від корупції оцінюються у 14 мільярдів євро. Це близько 1,3% ВВП. А в рейтингах сприйняття корупції Греція разом із Словаччиною займають 2 останні місця серед країн Єврозони. Загалом вона посідає 59-те місце у світі за сприйняттям корупції, а серед усіх країн ЄС Греція перебуває у нижній частині списку, випереджаючи лише нещодавніх членів, як Угорщина, Болгарія, Румунія і Хорватія. Опитування Євробарометру у 2024 році показало, що 54% греків вважають, що рішення по державним тендерам несправедливі через корупцію. Однією із найбільш укорінених форм корупції у Греції є так званий конверт із грошима, який передають лікарям, чиновникам чи іншим посадовцям для
прискорення послуг або отримання вигідних рішень. Один із 8 відвідувачів медзакладів у Греції повідомляв про конверт у 2022 році. За оцінками Global Corruption Barometer, 9% греків платили хабарі в публічних службах за рік. Найвищі ризики – лікарні, поліція, органи місцевого самоврядування. За даними Politico, у квітні 2024 року грецька антимонопольна комісія провела обшуки в офісах 3 великих телекомунікаційних компаній – Космод, Vodafone та Nova у рамках розслідування можливих змов щодо державних тендерів на цифрові проєкти, фінансовані з Фонду відновлення ЄС. Загалом 10 компаній підозрюються в антиконкурентних практиках, зокрема організації непрозорих тендерів. Ці проєкти загальною вартістю понад 2,5 мільярди євро охоплюють понад 600 цифрових ініціатив у Греції. Європейська прокуратура також приєдналася до розслідування. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Греція страждає від дуже високого рівня ухилення від сплати податків. Дослідження, проведене вченими із Чикаського університету, показало, що у 2009 році ухилення від сплати податків лише самозайнятими фахівцями в Греції, бухгалтерами, стоматологами, юристами, лікарями, приватними репетиторами та незалежними фінансовими консультантами становило 28 мільярдів євро, або 31% дефіциту бюджету того року. Колишній міністр фінансів Греції Евангелос Венізелос заявив, що близько 15 тисяч осіб та компаній заборгували податковій службі 37 мільярдів євро. У 2012 році швейцарські оцінки показали, що греки мали у Швейцарії близько 20 мільярдів євро, із яких лише 1% був задекларований як оподатковуваний у Греції. Одним із методів ухилення є так званий чорний ринок, сіра економіка або тіньова економіка. Робота виконується за готівку, яка не декларується як дохід. Також не стягується і не перераховується ПДВ. Дослідження, проведене на початку 2017 року, показало, що втрати уряду у результаті ухилення від сплати податків становили від 6% до 9% ВВП країни, або приблизно від 11 до 16 мільярдів євро на рік. За оцінками дослідження Dia Neoasis, 3,5% ВВП втрачається через шахрайство із ПДВ, а втрати через контрабанду алкоголю, тютюну та бензину становлять іще приблизно 0,5% ВВП країни. Наскільки ефективно державна політика зі зменшення тіньової економіки, важко сказати, бо існують різні оцінки її масштабів. Банк Греції у жовтні 23-го заявляв про майже 21% ВВП у тіні. Але за розрахунками Center for Economic Policy Research незалежного дослідницького інституту у Лондоні, Греція має один із найвищих показників тіньової економіки – 36%, при тому, що середній показник по ЄС складає 17%. Інноваційна система Греції стикається із численними викликами, що обмежують її потенціал. Попри наявність урядових ініціатив, таких як Elevate Greece, яка має сприяти розвитку стартапів, країна стикається із проблемами, включаючи недостатнє фінансування, нестабільну політику досліджень та обмежену підтримку технологічних кластерів. Одна із причин відставання є масова еміграція висококваліфікованих фахівців. Дослідження показують, що збільшення частки емігрантів із високим рівнем кваліфікації на 1% призводить до зниження кількості патентних заявок на
35,5% та наукових цитувань на понад 5% у наступному році. Після кризи лише у 2010-15 роках понад 600 тисяч молодих та освічених греків віком від 25 до 44 років виїхали за кордон, переважно до країн ЄС, Великої Британії, Австралії та США. Близько 26% тих, хто емігрував, мали диплом бакалавра, а 69% – магістерський або PhD ступені. Експерти вважають, що це суттєво посилило спад у галузі генерування знань та інновацій в Україні. Уряд Греції запустив ініціативу Brain Regain – зниження податків на 50% для повернення фахівців і низку кар'єрних ярмарків по Європі із 2024 року. Грецькі компанії, такі як Aegon, Piraeus Port Authority, а також іноземні підприємства, такі як Deloitte і Lidl, шукають нових співробітників та пропонують їм роботу на місці. У травні 2025 року Європейська прокуратура заявила про початок розслідування схем із аграрними субсидіями через Державну агенцію ОПКП, пов'язано із підозрілими фальшивими деклараціями на земельні ділянки та пасовища 2019-2022 років. У зазначений період значна кількість осіб видавали себе за молодих або нових фермерів, щоб отримати виплати із Національного резерву, що фінансується у рамках спільної сільськогосподарської політики ЄС. Ці виплати були надані на основі недостовірних декларацій, які містили неправдиву інформацію про право власності чи оренду пасовищ, що підлягали субсидуванню. Таким чином, створювалося хибне враження про їхню активну участь у сільськогосподарській діяльності. У травні 25-го року ЕПО разом із поліцією провели рейди в офісі ОПКП, що стало першою подібною операцією у державному органі Греції. Розслідувані випадки фальшивих декларацій, земель чи пасовищ, що використовувалися для злочинного отримання субсидій. Напередодні розслідування уряд ухвалив рішення ліквідувати ОПКП, передавши його функції незалежному податковому органу. У червні 25-го ЕПО розпочала розслідування, пов'язане із державною аграрною установою ОПКП, де виявлено фальшиві заявки на субсидії у розмірі 2,9 мільйонів євро. Це призвело до зменшення субсидій на 392 мільйони євро та відставок 5 посадовців. У зв'язку зі скандалом пішли у відставку міністр міграції Макіс Ворідіс та іще 4 високопосадовців, включаючи заступників міністрів по аграрній, цифровій та інших сферах. Грецький парламент створив слідчу комісію для поглибленого розслідування афери. Серед питань – роль 2 колишніх міністрів сільського господарства. Суд засудив 13 осіб по цій справі до тюремного ув'язнення від 6 до 40 місяців за фальшиві субсидії на суму понад 440 тисяч євро. За період із 2010 по 2024 роки унаслідок фальшивих субсидій Греції необхідно повернути 670 мільйонів євро із європейських фондів. Кризи 2008-2010 років та звернення про допомогу до МВФ із Європейського Союзу примусили розпочати зміни у пенсійній системі протягом 2010-2020 років. До 2010 року пенсійна система Греції була однією з найщедріших у Європі. Середній вік виходу на пенсію був одним із найнижчих у ЄС. Деякі категорії працівників могли отримувати пенсію від держави у 50-55 років. Витрати на пенсії складали шалених 16% ВВП, а у 2013 році досягнули позначки у 17,3% ВВП. Це найвищий рівень витрат на пенсійну систему серед країн Європейського Союзу. Система була роздрібненою – понад 130 пенсійних фондів із різними правилами та привілеями. Для подолання дефіциту та стрімко зростальних видатків треба було йти на непопулярні кроки. Запровадили поступове підвищення пенсійного віку до 67 років або до 62.
за умови 40 років трудового стажу. Другим стало скорочення пенсії. В залежності від розміру пенсії зменшення могло досягати до 40%. Наприклад, для пенсіонера, який у 2009-му отримував 2,5 тисячі євро, сумарні поступові скорочення за 2010-2012 роки склали 878 євро. Тобто пенсія знизилася до в середньому 1622 євро або на 35%. Наступним кроком стала уніфікація. Усі пенсійні фонди були об'єднані в один єдиний фонд соціального страхування. Це дозволило зменшити адміністративні витрати і зняти дублювання функцій. Додаткові пенсії для працюючих державних службовців урізали або скасували. Впровадили нову формулу розрахунку – базова пенсія плюс залежна від страхового стажу та внесків. У результаті витрати на пенсію знизилися із 17,3% ВВП до 14,5% у 2022 році. Очікується, що до 2070 року ці витрати зменшаться лише до 12,2% ВВП. Це означає, що ці видатки залишаться однією з найбільших проблем країни, оскільки, по суті, система залишається державною, а добровільні пенсійні плани в Греції непопулярні. Лише 0,4% осіб віком від 50 до 74 років отримують пенсії з приватних або професійних джерел. Вплив профспілок призвів до зарегульованості трудового законодавства та здорожчання найму працівників. Тому в Греції пішли шляхом спрощення процедур найму та звільнення. У червні 25-го року Греція представила законопроєкт «Справедлива праця для всіх», що суттєво спрощує бюрократичні процедури. Тепер для найму достатньо одного цифрового онлайн-формуляра через платформу Ergani замість кількох паперових декларацій. Введено опцію Fast Track Hiring на 2 дні для короткотермінових потреб, що дозволяє оперативно залучати працівників для сезонної або тимчасової роботи. Також знизили мінімальну заробітну плату для стимулювання зайнятості. На вимогу МВФ, Європейського Центробанку та Єврокомісії у рамках тройкових вимог у 2012 році Греція знизила мінімальну зарплату на 22% для працівників від 25 років та на 32% для молоді до 25 років. Ця диференціація мала стимулювати працевлаштування молоді. Греція створила уніфіковану цифрову платформу Go Greece, аналог нашої Дії, що об'єднує понад 500 державних сервісів в одному місці. Це полегшує доступ громадян і бізнесу до адміністративних послуг. Згідно із Digital Decade Country Report 2024 року, Греція має 86,2 бали за цифровізацію державних послуг для бізнесу, вище за середній рівень по ЄС, який складає 85,4 бали, але трохи відстає за сервісами для громадян. Сьогодні Афіни – центр інноваційного зростання. Станом на 2025 рік у місті зареєстровано понад 196 стартапів, що складає близько 76% від усіх стартапів країни. У глобальному індексі з екосистем стартапів Греція перебуває на 47-му місці у світі. Приємна дрібничка Україна на 42-му. 69% населення країни активно користуються послугами електронного врядування, що перевищує середній показник по ЄС. Прогрес очевидний, але збережені слабкі місця, низький мобільний індекс, обмежена проникність у сільські райони та технічні бар'єри у певних груп населення. У 2024 році Греція досягла 52,4% покриття базовими цифровими навичками, що дещо нижче середнього рівня ЄС. Це вказує на необхідність подальшого розвитку цифрових компетенцій серед населення для забезпечення рівного доступу до цифрових технологій.
Після руйнівної Другої світової війни та громадянської війни Греція виявилася на межі економічного краху. Але вже у 1950-73 роках країна продемонструвала феноменальне відновлення, яке отримало назву «Грецьке економічне диво». ВВП зростав у середньому на 7-8% на рік, індустрія та транспорт активно модернізувалися, а іноземні інвестиції стимулювали розвиток економіки. Це був період, коли Греція вперше після десятиліть нестабільності змогла стати на шлях економічного розвитку і закласти основу для середнього класу. Однак на рубежі 1980-х років до влади прийшли соціалісти на чолі із Папандреу, які кардинально змінили економічну і соціальну політику країни. Націоналізували великі компанії, які перетворили на монополії в окремих галузях, збільшили державні витрати, запровадили щедрі пенсійні та соціальні програми, активно стимулювали зайнятість через державні інвестиції. Ці рішення принесли короткострокові вигоди. Зросла купівельна спроможність громадян, покращилися соціальні стандарти, проте створили фундаментальні дисбаланси. Державний сектор розрісся, державний борг збільшився, а податково-фінансова дисципліна знизилася. Наслідки цих політик відчулися через кілька десятиліть під час глобальної фінансової кризи. Криза 2008-2010 років вдарила по Греції особливо сильно. Держава була змушена проводити жорстку економію, що викликало масові соціальні протести. Сьогодні Греція демонструє повільне, але стійке відновлення. Реальний ВВП досі нижчий за рівень 2009 року. Державний борг залишається близько на рівні 164% ВВП. Це найнижчі показники з 2010 року. За даними індексу економічної свободи, Греція займає 83-те місце у світі між Філіппінами та Таїландом. Це найгірший показник серед країн-членів ЄС. Десятиліття надмірних витрат, недостатніх структурних реформ та постійної корупції. Все це гальмує економічний динамізм та розвиток підприємництва. Державний сектор усе ще споживає занадто велику частину ВВП Греції. 53,6% ВВП розподіляється державою, а жорсткий ринок праці перешкоджає продуктивності та зростанню зайнятості. В деяких речах Греція нагадує Україну, і ми бачимо, як греки давно наступають на граблі. Тому нам варто вивчити їхні уроки, щоб не повторювати помилок. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, що саме нам треба уникати у грецькому досвіді. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії НЕД. НЕД може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.